Рита до недавнього часу була щасливою власницею тер'єра, якого Лагід назвала Мишком. Жінка й досі не може повірити, що звичайна прогулянка могла стати фатальною для її улюбленця. Ну, за своєю мішкою я їздила в Київ, ми його вибирали по фотографії, ми чекали його місяць, коли він тільки народився. Привезли вот таким комочком. Дуже багато часу вместе проводили. Виставки, прогулки, стільки радості, емоцій дарив мені, мамі, моєму дитині. Все було як завжди. Вона з Міхою та ще одним песиком Прошою вийшли на прогулянку. Ходили за звичним маршрутом – біля будинку та на майданчику для вигулу собак. Під час прогулянки все було добре, тваринки, як завжди, бігали та гралися, але після повернення додому їм стало зле. Господарі одразу викликали ветлікаря, який після огляду повідомив – собаки отруїлися. Жінка припускає, що отрута, скоріш за все, була у траві, а собаки випадково її знайшли. Хто її розкидав – невідомо. Але сусіди бачили, що незадовго до трагедії біля будинку ходили невідомі люди та щось видивлялися. За життя собак боролись до останнього, але з кожним днем їхній стан погіршувався. Собаки не їли, не пили нічого самостоятельно. Вони були постійно на уколах, на капельницях. По 13 часов в сутки собаки лежали під капельницями, ну, делали все, що могли. Одного не стало 10 дней назад, второго пришлось позавчера усыпить, потому что он потерял зрение и слух. Зараз Рита планує звернутися до поліції та написати заяву, адже вона зізнається, що після всіх подій почала хвилюватися за дітей, які граються біля будинку. Страшніше всього, що і діти вже тут гуляють. Ну, мій личний ребенок, я мама, тут грає в м'яч з тими ж собаками і грав. Вони ж теж беруть все з землі, вони там якусь травку збирають, якісь там палочки збирають, тягнуть руки в рот маленькі діти. Голова зоозахисної організації «Разом» розповідає, що у місті періодично розкидують отрута біля будинків та знищують безпритульних тварин. Але через такі дії в зоні ризику опиняються і домашні улюбленці. А ось людині, яка труїть хвостатих, може загрожувати кримінальна відповідальність та позбавлення волі до 3 років. Все, що стосується жорстокості до тварин, по багатьох кодексах, це перше за все кримінальні, 292 стаття, це кодекс адміністративних правопорушень, цивільний кодекс України, вони всі мають статті, по яких притягуються до відповідальності ті, хто роблять злочин проти тварин. Олена наголошує, що в подібній ситуації тварину врятувати можна, але важливо вчасно їй надати допомогу. Олена Клименко, Олександр Воробйов, агентство телевидения «Новости».